Мене звати Олена. Я народилася в місті Харкові. У мене є маленька донька. Мене звати Поліна, мені 11 років, і я живу у Львові. Я народилася чуючою. Приблизно в 3,5 роки. О, ні, точніше, у 1,5 року через сильну застуду слух упав. Знизився. Спочатку я була слабочуючою на праве вухо. Потрібно було носити слуховий апарат, але на той час техніка була старою, апарати кріпилися або носилися на грудях, а від них йшли проводи до вушних раковин. Сприймати звуки було складно, тому я не хотіла носити слухові апарати. Після того, як я перестала носити слухові апарати, мій слух впав ще більше, і я стала нечуючою. Я творча людина, любила проводити різні заходи для нечуючих людей. Мріяла, мала дуже багато планів, але з'явився коронавірус, поскасовували заходи. Заплановане відклала. Потім війна. Усі плани зруйнувалися вщент. – 24 лютого я прокинулася вранці. Взяла телефон, у стрічці новин багато повідомлень. Війна. Сон чи що це? Одразу подивилась у вікно. Нічого такого немає. Не зрозуміла. Виглянула у вікно з іншого боку кімнати. Повно людей, паніка, люди похапцем завантажують у машини валізи, сумки. Не зрозуміла. Що відбувається? Доньку треба вести до школи, школа закрита. Взяла телефон доньки. Однокласники у чаті написали: «Почалась війна, нам кінець». Донька запитала у мене: «Ми що, помремо? Я не хочу помирати, я ще маленька дівчинка». Це мені було на 9-10 років. Из Харькова еще в села, да? Там мені Харків запам'ятали. Я зовсім розгубилася. Я не знала, що мені робити. Почала шукати інформацію в інтернеті, чи справді війна. Так, війна. Дивлюся, ой, а біля мого будинку з'явилися танки, стрілянина. Не зрозуміла, справді війна. Подумала, що 2-3 дні і все закінчиться. Ввечері було дуже страшно. Пролунав сильний вибух. Будинок задрижав. Ми змушені були піти в укриття. І я почала шукати точну інформацію в інтернеті, запитувати знайомих, де перекладачі. Звикла, що завжди під час новин на телебаченні є у віконечку перекладач жестової мови, а перекладача не було. Добре, що по сусідству жила жінка з порушенням слуху, але вона теж не все розуміла на слух з того, що говорили. Попросили дочку, щоб вона переклала. Але моя донька на той час не володіла жестовою мовою на достатньому рівні. Ми спілкувалися жестовою мовою, але використовували прості жести. Вже зараз вона краще знає жестову мову, тому на той момент я не могла з'ясувати нічого. Через день-два Кравцова Наташа, перекладачка з Києва, почала публікувати пости з новинами. Протягом тижня я збирала інформацію. Я не знала, що робити – втікати чи залишатися. Після декількох днів я побачила, що ситуація почала погіршуватися. З'явилися ракети, почалися обстріли, літаки. І я вирішила їхати. Так, спокійно. А зачем? А зачем?
Чому обрала Львів? Тому що тут живе мій хлопець. Ми з ним плануємо одружуватися. Мене звати Міша. Я запросив Олену з донькою Поліною. З нами також живе мій тато. Ми познайомились на всеукраїнських змаганнях із КВК – Клуб веселих та кмітливих у Києві. Я був членом журі, Олена була учасницею. На цьому конкурсі проходив відбір учасників для участі у змаганнях вищого рівня, вищої ліги, міжнародного конкурсу КВК у Мінську, Білорусь. Членам журі потрібно було обрати найкращих учасників, і серед них була Олена. Ми репетирували, спілкувалися. Зрозуміли, що підходимо одне одному. Зблизились. І ось наше спілкування переросло у близькі стосунки. Голос? Мовчи, голос. Потрібна машина, у мене немає машини. Дякую кумам, які мали машину. У них 2 своїх дітей, але вони запропонували забрати мене з донькою, і ми поїхали. Ми домовилися з нечуючими їхати разом кількома машинами. Ми їхали 7 або 9 машинами в колону одна за одною, усі нечуючі, щоб було легше допомагати один одному. Інформації було недостатньо. Ми домовилися, що під'їдемо на певне місце кожен на своїй машині і рушимо разом, але вийшла плутанина, усе пішло не за планом. Інтернет був поганий, важко було зловити зв'язок, сигнал. Утім, по дорозі ми зорієнтувалися і домовилися про місце зустрічі у Полтаві. Полтава розташована недалеко від Харкова. Машин на дорозі було дуже багато. Ми орієнтувалися по карті і вирішили скоротити дорогу, поїхавши в об'їзд по полях, по хащах, щоб швидше добратися до домовленого місця. Коли приїхали у Полтаву, а далі в Кропивницький, я була в шоці. У Харкові було темно, дим, пожежі, обстріли, ракети, літаки. У Полтаві і в Кропивницькому – тиша. Я дивилася і не розуміла, так війна чи ні. Не було нічого такого. Тиша. Я була в шоці від контрасту. Я подумала, що треба залишитись тут. Навіщо їхати? Ні, краще їхати на захід, щоб було спокійніше. Рано вранці виникли проблеми з бензином. Величезні черги на заправках. Давали лише по 10 літрів, повний бак не завжди заправляли. Ми вставали вранці, щоб зайняти чергу, але черги були дуже великими. Ми виїхали до Львова 1 березня, а прибули 3 березня. А потім у доньки з'явилися проблеми. Вона ж чує звуки тривоги, а я ні. Тут, у Львові, ми живемо на верхньому поверсі. Дах гладкий, вкритий металочерепицею. Коли йде дощ, він барабанить по даху. Дочка сприйняла шум дощу, як звук обстрілу. Там стріляють. Я злякалась, як стріляють. Тихо ж, сповіщення про тривогу немає. Я не розуміла нічого. Звук там. Мій хлопець слабочуючий. Він сказав, це йде дощ. Дочка сплутала звуки. Просто набагато легше усі проблеми вирішувати разом. Ми легко йдемо на поступки у будь-якому питанні. У нас немає з цим проблем. Просто у нас багато спільного.
правда? Я внесу невеличку правку. Та досить уже. Олена на все погоджується, окрім одного, коли я хочу піти на рибалку. Та досить вже. Не працює. Почекай. Ой. Вітаю! Зловив? Не клювало. Нічого не зловив. Не зловив? А. Вигадуєш. Це мій хлопець зробив кліп. Я вперше брала участь у зйомках музичного кліпу. Я звикла більше робити коротенькі жарти в інстаграмі, а співати жестовою мовою – ні. Я ж не чую, мені складно це. Мій хлопець Міша допомагав мені, стояв навпроти і виразно артикулював слова пісні, а я намагалася співати жестами, щоб було точне попадання у ритм пісні. Мені саме головне, що мою маму не ображали і мене не ображали. Це для мене саме головне. Дійсно, мені шкода, що мало людей зі світу чуючих знають про нечуючих людей. Дуже мало знають. Не всі з повагою ставляться до нечуючих людей. Я хочу, щоб чуючі люди хоч трошки знали про правила спілкування з нечуючими. Це культура світу тиші, у якому ми живемо. У нас є жестова мова. Не треба сприймати як ненормальне явище нашу жестову мову. Це наша жестова мова, їм треба пояснити, що вони ображають нас. Я розумію, що є незрячі, інші люди з інвалідністю. От про них вони все розуміють, допомагають. Правильно, так треба. А що стосовно нечуючих? Я б хотіла, щоб світ людей, які чують, знав про життя нечуючих людей. Так. До війни у мене було багато планів на майбутнє. Коли почалася війна, усі плани рухнули. Усе забулося. Зараз ми плануємо лише на завтра та на сьогодні. І все. Ми боїмося думати про майбутнє і планувати. Мама. Я просто жінка. Я живу разом з донькою, виховую її. Маю нареченого, який стане моїм чоловіком. Хочу спокійного життя і все.